Поліція в Московській області розшукує невідомого, який викрав із депо електричку, а потім ще й втрапив у ДТП. Врізався нею в інший потяг. Горе-водій зніс з колії цілий вагон. Правда, той стояв пустий, ніхто не постраждав. Зловмисник втік із депо одразу ж після аварії. Правоохоронці наразі намагаються вийти на його слід із собаками.